нас вийшла нова серія «Пізнаю себе». Її написали Гайді та Деніел Вогарт. «Коли я щасливий». Це оповідання про часи, коли пальм було ще багато. Ліси вирубують, і кількість пальм у дикій природі зменшується. Приєднайтесь до маленької панди, яку мама вчить виживати, водночас показуючи всю красу і дива бамбукового лісу. Чудеса Китаю, гарні краєвиди і відчуття роблять маленьку тваринку щасливішою, ніж вона коли-небудь була. Панда нині належить до видів, що перебувають під охороною. Чи знають діти, що означає цей термін? Читайте про це у кінці книжечки.